Ігор Коломойський отримав нову підозру. Вже третю про це повідомили у прес-службі СБУ. Слідчі вважають, що бізнесмен незаконно привласнив 5,8 мільярдів гривень. Для цього він нібито створив злочинне угруповання, яке складалося зі співробітників банку, де він був засновником та акціонером. Від 2013 по 2014 рік, за даними слідчих, члени цього угруповання дозволяли Коломойському робити фіктивні внески готівки у касу банку. Насправді таких внесків банк не отримував, але ці гроші зараховували на особистий рахунок Коломойського, і вони ставали реальними безготівковими коштами. Щоб легалізувати їх, бізнесмен, за даними слідчих, розплачувався ними у підприємницькій діяльності. Зокрема, роздавав їх як позики, платив за кредитами, переводив у готівку та знімав у відділеннях банків. Наразі досудове розслідування триває.